Експертна, наукова, бізнесова. Еліти краю зустрічаються з представниками дипломатичних кіл країн-сусідів України, щоб подискутувати щодо проблем, які некоректно порушувати в межах офіційного протоколу. І щоб краще зрозуміти позиції одне одного, і щоб запропонувати нестандартні рішення. На Закарпатті схожі заходи з ініціативи Центру аналізу регіональних ризиків уже традиційні. Спершу у форматі «Чай з послом», згодом – «Чай з євродепутатом». Діалоги з часом розширили тематичні межі, започаткувавши зустрічі у форматі «Дискусійний клуб євродепутатів». Саме такий формат надає нам можливість також в камерній обстановці спокійній продискутувати питання, які наразі дуже являються важливими для України, і щоб найшвидше забезпечити поступ України на шляху до європейської спільноти. Гості – чинні та екс-депутати Європарламенту. Сьогодні гостями нашого зібрання євродепутат двох скликань Іван Стефанець, великий друг України, і євродепутат минулого скликання Владо Більчик, з яким експерти і університету нашого, і центру аналітичного спілкувалися ще дуже давно в рамках Словацької асоціації зовнішньої політики, де ми виконували дуже багато проєктів. На таких зустрічах з'являється чимало питань для роздумів. А результати учасники засідання намагаються впровадити й у практичній площині. Закарпаття – це місток між Заходом і Сходом. Тут, в Закарпатті, в Ужгороді, перетин кордонів чотирьох європейських країн. І якраз від того, як ми будемо працювати з тими країнами, з країнами-сусідами України першого порядку, Угорщиною, Словаччиною, Румунією, Польщею, буде залежати наш поступ і просування до європейських структур. Адже ми бачимо, що останнім часом намітилися кризові моменти з кожною із цих країн. Ми будемо намагатися мінімізувати всі ці ризики для того, щоб Україна якнайшвидше стала членом європейської спільноти. На зустрічі йшлося про те, як сусідні країни можуть допомогти прискорити процес євроінтеграції України. Важливо працювати над окремими розділами, зауважив екс-депутат Європарламенту Іван Штефанець. Допомогти можуть в імплементації та укладанні окремих розділів, що стосуються, зокрема, транспорту, енергетики, сільського господарства. Успішна інтеграція для Словаччини і всієї Європи немає важливішого питання, ніж успішна інтеграція України в європейські структури. Це важливий процес, який принесе значну користь не лише Україні, а й усій Європі. Європа також потребує зростання, вона потребує швидшого економічного стимулювання. І це вона може отримати, більше співпрацюючи з Україною та інтегруючи Україну в свої структури. І це стосується енергетики, економіки, оборони, фактично всіх аспектів того, чим Європа жива. Ужгород європейським містом назвав екс-депутат Європарламенту Владимир Більчик. Зокрема, через людей, котрі живуть духом Європи. Що я дуже желаю, аби ми працювали на тому, аби та границя... Я дуже хочу, щоб ми працювали над тим, щоб той кордон, який розділяє Україну і Словаччину, зник. Цей кордон є штучним. Він був створений після Другої світової війни. Колись не було ніякого кордону. Ужгород – центральноєвропейське місто, де завжди пліч-опліч жили українці, словаки, угорці та інші. Мені здається, що найкращий меседж – це працювати над тим, щоб не було кордону. І щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. І Північно-Атлантичного Альянсу теж. Україна рухається європейським шляхом. Розширення ЄС – це те, що зараз є величезною можливістю для України, а також для народу Словаччини, щоб стати ще ближче одне до одного. Про Україну, але так і стоїть про людей на Словенську. Гості запевнили, що й надалі підтримуватимуть Україну, особливо в процесі комунікації з європейськими інституціями.